Пірнати в ополонку на водохреще все ж таки можна, утім лише у 4 водоймах міста. Так напередодні свята вирішили у мерії. Купатися дозволили в озерах на Погулянці та у Горіховому гаю, а також у винниках на вулиці Шевченка та у Брюховичах. На цих локаціях будуть працювати пункти обігріву, а за безпекою львів'ян стежитимуть рятувальники. На інших водних об'єктах встановлять попереджувальні таблички «Купатися заборонено», а тим часом надзвичайники нагадують про елементарні правила безпеки. Перед святковим купанням варто проконсультуватися із лікарем, бо після занурення швидко розтертися рушником та одягнутися у теплі речі. І у жодному випадку не зігріватися алкоголем. Спокійно зайти в воду, 3 рази окунутися, цього більше достатньо, вийти, це 30 секунд, дійсно для організму це буде нешкідливо. Після цього вийти спокійно, розтертись сухим рушником. Для тих, хто не наважиться пірнати в ополонку, в п'ятницю у центрі Львова традиційно відбудеться екуменічний молебень та освячення джерельної. Відтак чиновники попереджають, протягом години через центр міста не курсуватимуть трамваї. У Львові буде стояти на площі ринок величезний резервуар на 1500 літрів, де кожен охочий після такого екуменічного молебню зможе набрати відповідно собі посвяченої води.